Щотижня в комплексі звукозапису кіностудії Довженка збираються кращі українські музиканти. Люди приходять послухати їх та насолодитися живим виконанням і цікавими музичними ідеями. Так народився проект під назвою «Ad Libitum». Какова польза цього проекту і какова місія? Духовна величезна користь, тому що ця музика для душі. Для тих людей, які люблять і знають, які підготовлені, а для тих, що навіть не догадуються, що є така музика, то для них просто буде це відкриття. А яка місія? Просвітницька. Мені в українському ефірі, в принципі, не вистачає музики. Все, що ми бачимо, музикою назвати можна тільки з великою поправкою, що це музика. Це більше продукт, це є, як то сказати, фастфуд. Це не є музика насправді. Сейчас мы все-таки идем на поводу такого всемирного влияния Леди Гага, да, и, в общем-то, мы включаемся туда. Нам нужен эпатаж, нам нужны яркие, очень громкие заявления со сцены, там, сексуального характера и так далее. Здесь все-таки больше души, больше музыки. Кожна людина собі задає питання, чи є життя після смерті. От такі от речі – це є життя після смерті. Ніколи йдем, по колу де саме життя.
Ідея Ad Libitum – взаємодія з поп-зірками. Це спроба розкрити їх з іншої сторони, зробити щось нестандартне, цікаве. Адже дуже часто в музиці тісно взаємодіють різні жанри. Всі люди, які є професійними співаками, співачками, можуть собі дозволити заспівати щось в тому плані, що робить Ігор Закус. Я тішуся і дуже радий, що маю таку велику честь приймати участь у його проєкті співати. Робити хороші кавери в світі – це дуже модно. І аудиторія легше сприймає музику, ту, яку вона знає. Стосовно нових композицій, їх можна дуже органічно вплітати в ці проекти. Чим більше буде залучено музикантів, тим ширшою географія буде саме цього проєкту. Саме головне, мабуть, те, що це виробляється позитивна енергія. Тому що люди обмінюються опитом, обмінюються зарядкою позитивною, кожен в своєму жанрі, віддаючи другому, може бути, створюється щось таке от. Велика проблема у нас є в Україні в тому, що багато людей, які популярні, насправді не вміють співати, і весь спів їм ставлять в студії, там є спеціальні такі інструменти. Мені було б цікаво почути тут всіх мегапопулярних людей. Це був би цікавий обмін, мені здається, як джазових музикантів з цими попсовиками, так і навпаки. Що тобі запомнилось, от, коли ти покинеш це здання? Перша вспышка, так? Потрясаючий прозвучав Павлік. Сейчас у меня такой период очень хорошей доброй влюбленности. И вот этот вот вариант «Ты подобаешься мне» — это то, как я бы хотел спеть своей любимой вот эту песню, и вот она. Чи яскравий день і відлуння твоєї душі, лише спомин моїх пісень, по заметах за кроком, кроком, через квіти до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі сказав. Подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую, не кажи мені, не кажи. Що робити мені з собою? Чи побачу тебе, хто зна? Я з тобою, завжди з тобою, коли навіть тебе нема. Тебе забуваю, тим частіше разом, разом. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи. Подобаєшся мені,
тихе слово «ні». Ad Libitum буде презентувати нашу талановиту молодь. З відкриттям кордонів та появою інтернету музичне життя в Україні набрало інших темпів. З'явилося багато молодих талановитих людей, яких треба показувати, давати їм змогу з'являтися на екрані. Адже це майбутнє української музики. Я сьогодні смотрел выступление патріархів независимо от возраста. Это патріархи українського джазу. И очень бы хотелось, чтобы здесь к этим людям присоединялись новые музыканты. Их очень много в стране. Это было бы, наверное, за счастье, если бы кто-нибудь из украинских музыкантов здесь появился и смог бы выступить достойно. И это было бы для них, наверное, большой, хорошей школой. Джаз – это музыка для богатых. Богатство бывает двух видов. Або материальное, або духовное. Вот, в принципе, люди с обеспечением, або те, або иные компоненты – это потенциальные глядачи этой программы. Кого бы этот набор музыкантов сюда не пригласил, получится хорошо. Сторону должен двигаться этот проект. Він має рухатися в бік об'єднання з європейським простором, тому що він абсолютно такий самий. Люди справжні, які вміють співати, вміють грати, а не раби продюсера чи артисти, які під фонограму правильно посміхаються і правильно виставляють частини тіла для камери. Так що це європейський простір, це європейський проєкт. І я думаю, що це пропозиція нашому ринку українському. І, можливо, надія, тому що у нас люди різні в Україні. Thank you.
inside my soul has given me another goal. After all the pain and tears that have come true, never seen the sun so bright, never felt the rhyme so tight. All the dreams I ever dreamed seem so true now. Gently take me, softly wake me. Your eyes so shining, your lips so tempting. Drop me on and I'll go, and I'll flow down the river of your love. Let us go, let us flow down the river of your love. Let it go, let it flow down the river of your love. I will pray just to stay at the river. To fly, spread my wings and get the sky. Being grateful to the day that I found you. Gently take me, softly awake me. Your eyes so shining, your lips so tender. Down the river of your love. Let it go, let it flow down.